Негода вирує і на заході Греції через грози і повені. Там двоє загиблих. Їхні тіла рятувальники виявили поблизу узбережжя муніципалітету Антіріо. За попередньою інформацією, попри штормове попередження, люди вийшли в море на невеличкому вітрильнику. Про наслідки стихійного лиха у наступному сюжеті. Ці постапокаліптичні кадри відзняли у грецькому селищі Кінета неподалік Афін. Перекинуті автівки, повалені дерева та подвір'я, затоплені брудом. Такі наслідки надпотужних злив та паводків у цьому регіоні. Приватні будинки стоять без вікон та дверей. Усе рознесла велика вода. Водою залило увесь дім. Коли ми гукали дітей, які були у підвалі, щоб тікати, у будинку вже сухого місця не лишилося. Ні дверей, ні вікон, ні меблів. А гляньте, як у саду. Там було 5 пральних машин, усе змило. Удар стихії спричинив перебої в автомобільному сполученні. Величезне каміння та тонни багнюки заповнили дороги у містах та перегородили траси, які їх сполучають. Кілька ділянок національної дорожньої мережі на півострові Пелопонес перекрили для руху. Також закрили шосе Афіни-Коринф. В регіоні Аттика, до якого входять Афіни, зачинені усі школи. Така ж ситуація і в Салоніках. Вода несла машини та сусіда. На щастя, його зупинило олівкове дерево. Чоловік вхопився за нього і кричав про допомогу. І інший сусід знайшов його. Він просто гинув. Він обіймав це дерево 2 години. Люди шоковані. Сотні втратили своє майно, будинки, автівки та сільськогосподарську техніку. Тепер не знають, де шукати допомоги. Усе нажите за всі роки знищено. Ми просто зберігаємо залишки, якісь шматки майна буквально. І що нам тепер з усім цим робити? Як жити далі, не знаю. Прогноз від синоптиків обнадійливий, негода поволі відступає. Утім, яких збитків стихія заподіяла у західних районах Греції та скільки часу потребуватиме відновлення місцевої інфраструктури, ще належить підрахувати. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.